Друзі, всім привіт! Радий, що ми з вами регулярно вже почали зустрічатися. Є в мене думка щільна взагалі створити для себе челендж такий 30 днів, 30 відео. Я бачу, що контент мій заходить зараз. Слава Богу, русняний контент зник нарешті із українських трендів на Ютубі. Я збираю там з рекомендацій в Ютубі зараз по 50% всіх своїх переглядів. Це класно. Для експерименту, до речі, я запускав там рекламку на свої відео. Витратив, наприклад, 100 гривень, отримав 1300 переглядів, 50 підписників. Ну, це просто неймовірні цифри через те, що це дуже-дуже ефективно. Значить, не фігню я роблю. Радий, що вам всім подобається, заходить. Дякую вам за підтримку, підписку, репости, коменти, лайки. Словом, дуже-дуже-дуже я радий, що в мене така крута аудиторія і ви мене так сильно підтримуєте. Якщо є бажання ще якось підтримати канал, там в описі є реквізити. Якщо нема бажання, то просто дивіться і я радий, що ви просто зі мною разом. Так, я сьогодні говорю дуже-дуже швидко через те, що в мене сусід, дуже великий оптиміст. І весь час, поки йде війна, він робить ремонт. Взагалі ні на день, ні на півдня не припиняє сверлити. Зараз, вроді, він уже насверлився, рука, мабуть, затекла, він кудись пішов, і я записую цей відос. Сьогодні ми з вами протестуємо ще одну рубрику. Вона досить таки цікава, з моєї точки зору, але хочу протестувати, чи вам вона зайде. Через те, що як побічний продукт моєї діяльності – це дослідження різних ЗМІ, різних у всьому світі про українські події. Вирішив я заглянути, подивитися, що там таке, для вас винести основні хайлайти. По-моєму, вийде цікаво. Якщо ні, ви мені так і напишіть, що Андрію, це все фігня. Подивимося, що вони пишуть всі про Україну, зрівняємо заголовки, головні меседжі, зацінимо їхні настрої. Країни підбираю я для цих відео чисто на відчутті, інтуїції якісь. Якщо у вас є ідеї країн, то закидайте мені їх в коменти. І якщо буду знімати наступні випуски цієї рубрики, то я їх також розгляну. Отже, поїхали. Першою я чомусь обрав Японію, мабуть, з кінця алфавіту. Мене одразу потягнуло на екзотику. Вирішив заглянути, що там таке. Знаю, що Японія нас підтримує і досить таки активно нас підтримує в медійній сфері. Але що вона зараз пише? Я зайшов на великий ресурс Nippon TV і почав досліджувати. Отже, перший екран головної сторінки. Японія та Євросоюз домовилися допомагати Україні разом. Гарний початок, правда? Нижче. Японія запропонувала Фінляндії гарантії безпеки при вступі в НАТО. Окей. Третє. Японія відправила в Україну 15 тонн гуманітарки. Окей. А далі вже пішли новини там про Японію, про те, що туристи їдуть дивитися сакуру, а японські кораблі офігенні, а не такі, як в Китаї. От. А потім я зайшов на сторінку іншого медіа, теж японського, NHK воно називається, і там топ-історія і за останній період з таким заголовком, що японський представник в ООН бореться за права українських дітей. І навіть за життя українських дітей. Так, в коментах на Фейсбуці до цієї новини люди дуже багато пишуть про те, що атаки на школи та дітей в Україні – це найжахливіший вид взагалі насилля над нацією. Ми повинні допомогти у відновленні українських шкіл, так пишуть прості японці. Так, взагалі, особисто в мене склалося таке враження, що в Японії школа, школярі – це щось сакральне. Так, це те, там, де кується взагалі нація, спільнота. І, по-моєму, це дуже-дуже правильно. Тому новина за знищені в Україні школи, там був приклад із Чернігова і якогось міста в Луганській області, вона побила рекорд за останні часи по реакціям та переглядам. Японцям дуже болить ця тема. Далі я вирішив зайти на топ-сайт новин Об'єднаних Арабських Еміратів, подивитися, що вони пишуть. Так. Щось на перших шпальтах України там ніде немає. В них сьогодні помер президент, а також вони раді, що до них приїхав Рональдіньо грати в якомусь там кубку Еміратів. А також вони створили загін жінок-пожежників. От такі у них, знаєте, топ-новини на головних шпальтах. Дивно, але серед іноземних новин у них топ займає не Україна, а зараз Індія. Є про протести на Шрі-Ланці, Туніс, Північну Корею, Алжир. Ну, коротше, на головних сторінках ні слова про Україну, і тому я поліз в пошук. І знаєте що? Найсвіжіша новина лише про те, що помер Кравчук. От, приблизно такого градусу новини про Україну зараз в Об'єднаних Арабських Еміратів. А потім
За ними йде інтерв'ю. Ну, ви будете сміятися. Інтерв'ю з рибаком зі Слов'янська, який жаліється, що йому важко ловити рибу, бо від бомбардувань риба залягає на дно річки і її важко звідти виловити. Він каже, що раніше, до війни, я міг наловити 6 карпів, а зараз ні одного не можу спіймати за день. От така от у нього проблема. Ну от, я не жартую. Я в своєму телеграм-каналі, до речі, підписуйтесь, я скину посилання на цю статтю, зайдете самі почитаєте. Ну, тобто, топ-новина про Україну, що рибак із Слов'янська не може зловити короба. Якось так. Весь світ переживає за війну в Україні, і дубайці такі, ну що там, помер Кравчук, не можна зловити рибину. Ну все, питання, в принципі, закрите, можна йти і там обклеювати свої бентлі золотом і обідати діамантами. Так, тепер їдемо в країну, з якою я завжди на зв'язку. Це Індія, так? Всі, хто давно дивиться мене, знає мою прихильність до цієї країни і про мої зв'язки. Зараз буде, звичайно. Так, там найпопулярніша газета в них – це The Times of India. Це газета, якій там близько 200 років, і всі ці 200 років вона топ-газета. Тобто, із самого свого започаткування її читають всі. Тут теж на перших шпальтах України немає. Фокус на ковіді у них, на протестах в Шрі-Ланці. До речі, якщо ви не знаєте, що там в Шрі-Ланці, через те, що їх в Дубаї пишуть про Шрі-Ланку і Індія, там зараз протести, не знаю точно, чим вони були спровоковані, але протести там бідних проти багатих. На сьогодні там уже більше 200 людей вбили, і якщо ти зараз їдеш по Шрі-Ланці на крутій тачці, то з великою долею ймовірності тебе зупинять і відгамселять. Отак вони зараз готуються до туристичного сезону. Але на другій сторінці в Індії є новина про Україну. Україна звернулася до Великої Сімки, щоб вони стягнули гроші з Росії для відновлення України. Отак, окей. Що далі? Далі у них спорт, бо зараз триває індійська прем'єр-ліга, всі грають в крикет, всі довольні, всі сміються, ставлять ставки. А далі цікаві очерки про те, що якщо в Індії не буде зерна, то в цьому винна Росія. Так вони цитують Олафа Шольца і готуються до того, що в них може бути дефіцит зерна. Взагалі я знайшов окрему гілку у них по новинах про Україну. Вона вибудована просто як стрічка Твіттера, так? Дуже короткі заголовки. Там написано все те саме, що і в європейських ЗМІ, але для індійців написаний ось такий дисклеймер. Зараз я вам його зачитаю. Росія та Україна мають спільне неспокійне минуле, яке сягає аж 10-го століття. І Росія, і Україна мають одне культурне коріння, проте з плином часу обидві країни виробили різні культурні та політичні ідентичності. Хоча Київ чинив опір спробам Москви нав'язати свою перевагу над Україною, остання завжди наполягала на тому, що Україна завжди була частиною Росії. Проте, незважаючи на ворожнечу між двома народами, Україна понад 7 десятиліть була частиною Радянського Союзу. За останні 20 років неодноразово були випадки, коли Київ звинувачував Москву у втручанні в її справи. Ми простежуємо історію неспокійних відносин між двома народами. Ось так індійські ЗМІ пояснюють індійцям, що відбувається взагалі в Україні. Це така в них нейтральна позиція. Але тут треба розуміти менталітет індійців. Я з ними багато спілкуюся і знаю, що для них комфортно об'єднувати все мале у велике. В них є досі комплекси з приводу Бангладеша, Пакистана. Вони їх вважають Індією. І навіть там, знаєте, такий, ну, у мене є знайомий індієць, він гуру. Він дуже-дуже такий, типу, спокійний, розважливий, умиротворений, да, ну, займається йогою і так далі. І він так суворо виступає за те, що Пакистан? Ні, Пакистан – це Індія і так далі. Ну, тобто, в них є ще ці комплекси, і вони їх вважають свою територію. І тому їх уряд вважає для себе небезпечним сказати, що Україна, от вона вийшла з СРСР, і тепер їй треба допомогти з незалежністю, з підтримкою цієї незалежності. Це підірве віру людей у свій уряд, так? Крім того, є більш тонкі матерії у голові у індійців, так? Взагалі в їх головах, якщо на тебе хтось напав, то це не вина того, хто напав, а це тому, що ти потрапив, точніше, ти був не в тому місці, не в той час, грубо кажучи. Тобто злодії були, є і вони будуть завжди. І якщо ти потрапив в лапи злодія, то ти просто був не в тому місці і не в той час.
індійці взагалі, знаєте, в своїй культурі, вони там не вбачають дуже сильної, не говорю за всіх, через те, що там є різні у них напрямки, але вони не вбачають великої мети у боротьбі зі злом, через те, що вони вважають, що зло побороти взагалі неможливо. Якось так. Тому от тим зумовлена така дуже-дуже нейтральна позиція Індії. Ну, а ще, крім того, вони хочуть щось поїміти з Росії, щоб вона їм зі знижками продавала нафту та газ. Ну, коротше, real політик, real бізнес, та й все. От така позиція Індії через те, що вони не сміливі в сміливих позиціях, скажімо так. І це їхня окраса менталітету. Так, далі. Далі я хотів би зазирнути в газету Бразилії. Цікаво, що вони пишуть, так? Я знайшов газету «О Глобо», там португальською, до речі, досить таки зрозуміла мова. Через те, що в мене дуже чомусь не перемикався цей в хромі перекладач. І дуже довго воно висіло португальською, і в принципі все ставало плюс-мінус зрозуміло. У них на перших шпальтах новини «Поп-зірок», «Криптовалюти» і «Ілон Маск». Ну, коротше, така газета для хіпстерів, хоча це і головна газета Бразилії. Але на другій сторінці в них є Україна, і, до речі, стаття там зовсім не тривіальна. В них дуже гарно пишеться про те, що російське вторгнення в Україну, воно об'єднало Захід, і проводяться там паралелі з Другою світовою війною, а також оцінка сил Заходу, які зможуть бути направлені в Україну. Цікавий підхід взагалі цієї статті. Не знаю нічого про бразильців, але така невимушена оцінка і чіткі висновки – це, в принципі, прекрасно. Тобто вони дуже чітко помічають, що вторгнення Росії в Україну об'єднало Захід. Журналіст просто від себе пише свої спостереження про те, що Захід об'єднався проти Путіна і як він об'єднався. Також мені подобається, що це все написано як сценарій, знаєте, до фільмів про супергероїв, що в противагу Індії, так? Що, типу, добро обов'язково переможе зло, і ми нібито вже в очікуванні фіналу. Ну от коли вже це добро переможе зло. Так, йдемо ще далі, в екзотику. Куба. Чому би і ні, так? Вирішив подивитися, що там на Кубі. Гавана Таймс, газета називається, і звучить так, що я вже навіть трохи п'яний від цієї назви. Так, що в нас тут? Безробіття серед жінок у них, фото дня – це тютюнова плантація, інтерв'ю з жінкою, яка приїхала зі Штатів жити на Кубу. Несподівано. Так, що ще? Фотозвіт з 1 травня на Кубі. Зараз вже 13-те, щось довго вони готували, мабуть, плівку проявляли чи що. Так, про Україну в них нічого немає. Йдемо в пошук. Ага, дуже складно щось знайти, але одна пряма згадка є. Куба передала гуманітарку через ООН в Росію для біженців з України. Ну, Куба, ти в своєму стилі. Цитата Лаврова також про те, що проксі-війна Сполучених Штатів в Україні призведе до ядерної війни. Куба подякувала Росії за 20 тонн зерна. Цікаво, чи це 20 тисяч тонн. Чи це не те саме зерно, що, про яке ми знаємо, так, з Херсону. А ще вони пишуть, що нафту з Росії не пускають в інші країни активісти Greenpeace. Точно? Ви все правильно дослідили? Коротше, ясно. Гавана Таймс, з вами все мені зрозуміло. Питань у мене до вас немає. Продовжуйте в тому ж дусі. Так, ладно. І вишенька на торті та нашого огляду. Йдемо до найпопулярнішої газети Афганістану. Кабул Таймс. Ну там свої двіжухи в них постійні. Вони пишуть про те, що треба майнити крипту. Але також вони пишуть про те, що у них є... що в них є свої економічні проблеми, які повинні вирішити майнінг, але наступна стаття про те, що в їхніх містах немає світла. Тобто це якесь замкнене коло. Нам треба майнити крипту, щоб у нас з'явилося світло, але нам треба світло для того, щоб майнити крипту. Ну, якось, мабуть, треба вам вже, треба якось розрулити, не знаю, що вам порадить, шановні афганістанці. Але на головній сторінці у них стаття про Україну. І вона називається «Афганістан та Україна. Як два подібних вторгнення викликало суперечливі реакції». Коли я почитав цю статтю буквально зараз, мене просто мішком пробило. Через те, що вона наповнена жахливим болем, основна її суть в тому, що міжнародна спільнота підтримала Україну набагато краще, ніж Афганістан. В цій статті дуже багато прямих порівнянь про фото жертв,
І вони кажуть, там показували, як дітей в Маріуполі бомбили, і в нас є такі самі кадри, і там є жінка вагітно вбита, і в нас така сама жінка вагітно вбита. Ну, тобто цей журналіст порівнює і каже, ну от подивіться, все те ж саме. І його дуже сильно засмучує, журналіста, автора, той факт, що західна спільнота об'єдналася навколо України, але не об'єдналися в свій час навколо Афганістану через те, мабуть, він припускає, що українці білі, а афганці мають інший колір шкіри і виглядають не так, як європейці. Про це, до речі, говорили і західні політики, і якщо я не помиляюся, хтось з Ватикану про це казав. І ця тема періодично спливає в рамках контексту нашої війни, і чесно, я її дуже-дуже розумію. Тому що розумію, що у європейців та американців до нас більше виникає емпатії через те, що ми на них дуже сильно схожі, через те, що ми виглядаємо як європейські люди, і це печальна правда. І в цьому нам дуже повезло насправді через те, що будь ми країною Близького Сходу при тих самих обставинах, я навіть не хочу гадати, якої підтримки ми би отримали, так? Це, звичайно, відкрита тема, яку я хочу залишити відкритою і не хотів би її обговорювати через те, що тут можна дуже легко сказати чогось зайвого, так? І взагалі, ну, ми не повинні фантазувати чисто там з якихось ліберальних поглядів на цю тему. Але хто зна, що би було, якби ми були на місці якоїсь азіатської країни в даний час. Добре, друзі, на цій несподівано відкритій ноті, яку я залишаю чисто на ваш роздум, я пропоную завершити. Якщо вам подобається взагалі така рубрика з оглядом, я буду її постійно вдосконалювати, підбирати різні країни, то ставте лайки, пишіть коменти. Якщо не подобається, теж напишіть мені в коментах, скажіть, що можна покращити, що можна погіршити, що дуже добре зроблено. Так? Всім слава Україні, всіх вас дуже ціную і всім goodbye.